Телеканал «Репортер» продовжує працювати в умовах особливого військового стану. Другий день триває війна Росії проти України. Активна її фаза. Багато з вас, шановні одесити, цю ніч провели більш-менш спокійно. Хоча як можна було спокійно проводити ніч, якщо була ніч попередній, і ранок попередній. Відносно було тихо. Але неспокійно було все одно на душі. Ми читали новини з Києва, читали новини з Херсона. Київ взагалі всю ніч був під масштабною атакою. І є, на щастя, не було жертв, не було втрат людських, але і будинок було зруйновано. І взагалі бачити таке небо над Києвом незвично і тривожно. Вже вранці, по 9-10 годині ми бачили, як все ж таки якась техніка зайшла в столицю України, вражеська техніка. Була інформація, підтверджена інформація від Міністерства оборони, що ворог захопив дві одиниці техніки, переодягся у військових, українських військових, але ці бандити, вони були знешкоджені силами наших збройних сил, які, відверто кажучи, приємно протягом цієї фази нападу російського приємно дивують, і це добре, тому що багато років складався такий стереотип, що в Україні нічого нема, наша армія слабка, нічого не може. Ми бачимо, як вона в лапках нічого не може. І, зокрема, були ліквідовані диверсанти, які під виглядом українських військових заходили в столицю. Але Києву дуже важко. Той Київ, який був ще кілька днів тому, його не впізнати, відверто кажучи, за моїми даними і за інформацією людей, які живуть в безпосередній близькості від пострілів, ситуація така, що краще б цього не було. Ми всі про це розуміємо. Тривають бої за Гостомель. Вчора українська армія відбила атаку, але ця атака продовжується. На жаль, ви знаєте, що було захоплено Чорнобильську АЕС, персонал було взято в заручники, і з'явилася інформація, також підтверджена, що різко змінився в негативну сторону рівень радіації в тих містах. Я так розумію, хочеться вірити, що Європа і весь світ розуміє, що таке іграшки з атомною електростанцією. Панове, це не іграшки. Тримається відверто на такому якісному рівні президент України Володимир Зеленський. Я бачу, як він дорослішає. Ви знаєте, хто я такий, щоб давати оцінку президенту, але всі дорослішаємо в цей час. І військові молоді, і журналісти, і політики, патріоти, які люблять свою країну більше, ніж гроші, більше, ніж різні посади. Ми бачимо, що робота йде, бачимо, що йдуть переговори з зарубіжними партнерами. Так, вночі стало відомо, більше ж таки ввечері, 24 лютого, про санкції щодо крупних російських банків. Це більш крупні російські банки, ніж минулі. Ми бачимо, що фінансово країна-агресор вже страждає. Страждають люди, яких можна називати російськими олігархами, але плюс-мінус 1 мільйон доларів туди, 1 мільйон сюди. Це, можливо, поки що не так яскраво помітно. Починають страждати там середній клас. Я не буду висловлювати слова там співчуття росіянам щодо того, що їх гаманці дещо стали такими вільними від грошей. Я нагадаю, що не ми це розпочали. На жаль, найбільша така трагічна новина на цей час вночі стало відомо про загибель українських прикордонників на острові Зміїни, який де-юре. Я нагадаю, це не просто територія України, це територія Одеської області. Колишній Кілійський район, наразі Ізмаїльський. Є різна інформація зі слів ІноСМІ, преси країни-агресора, що, мовляв, там порядка 80 прикордонників здалися в полон, їх
російська армія відпустить додому. Але ось офіційна інформація, вона така, яка вона є. Нагадаю, що перші масові жертви також пов'язані з Одещиною. Військова частина в Подільському районі, 22 людини загинули. Всього за перший день активної атаки на Україну загинуло майже 150 чоловік, і громадські, і цивільні, і військові. Всі ці люди віддали життя за те, щоб в Україні був спокій. На жаль, ця боротьба кривава, вона триває. На жаль, чому? Тому що люди гинуть. Це не є добре. З'являлася інформація про те, що, мовляв, Офіс президента готовий до переговорів. Ця інформація спочатку не підтвердилась. Ну, тут, ви знаєте, я вам скажу, і вчора ми розмовляли про це з військовим експертом Юліаном Аксьоновим, що можливі переговори з країною-агресором як будуть сприйматися. Сприйматися можуть як капітуляція, як зрада, тому що військові, які боронять територію, які і зараз ведуть активну фазу протистояння і в Сумах, і під Херсоном, і під Харковом, та майже всюди. Майже всюди. Вони не налаштовані на якісь перемовини з армією, яка чинить таке в їх рідній країні. І наразі таке ж теж саме відбувається в Києві. Тому, так, я нагадую, що ця інформація не підтверджена. Ми все ж таки намагаємося працювати, і я рекомендую працювати вам з перевіреними джерелами інформації. Ця інформація не підтвердилась, але ймовірно йшла мова про те, що Україна, можливо, обговорить з Росією нейтральний статус в обмін на те, що Росія надасть гарантії, такі якісь гарантії безпеки. Справа ось в чому. Росія, коли дає гарантії, це, ви знаєте, їх ймовірність виконання цих гарантій близько нуля. Ви ж пам'ятаєте, яскравий приклад – це Будапештський меморандум. Хто одна з країн-учасниць його? Саме Росія. Так, підписував зовсім інший президент, президент, з яким у України були більш-менш нормальні стосунки, я маю на увазі вже покійного Бориса Єльцина, але все ж таки він представляв Росію, і його послідовник, так би мовити, теж представляє Росію. Але, як у нас говорять і говорили раніше, це дві великі різниці. Залишайтесь на репортері. Ми продовжуємо виробляти і власний продукт, продовжуємо ретранслювати наших колег. Це представники, колеги-журналісти телеканалу «Рада», телеканалу «Україна-24», які в безперервному стані розповідають про все, що відбувається в Україні. Ми зі свого боку вам впізнавати цю інформацію, переварювати її також допомагаємо. Кілька ще буде включень протягом сьогоднішнього дня, і щось мені підказує і протягом наступних також. Я Віталій Хемій, залишайтесь на репортері, бережіть себе.